Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З 22 серпня тих, хто не встиг розмитнити свої авто на євро-номерах, штрафуватимуть. Які штрафи чекають на водіїв на євро-номерах, розповів під час брифінгу заступник начальника протидії митним порушенням та міжнародній взаємодії Тернопільської митниці Володимир Петрук. Детальніше у сюжеті. Андрій Тернопільський придбав автомобіль Opel Vectra за $900 у Польщі. Авто 1998 року випуску, об'єм двигуна 1,6 газ-бензин. Чоловік розповів, скільки вартуватиме розмитнення. Окремо особисто рахував згідно відповідних коефіцієнтів розрахунку автомобіля. Вартість розмитнення даного транспортного засобу стартує від $2000 до $2500. Автомобіль невигідно розмитнювати, тому що він 98 року випуску. Тому що залишається дуже обмаль часу до введення цих драконівських штрафів за порушення митного законодавства. Тому автомобіль я не розмитнюватиму, а здаватиму на авторозборку. Цей «Мерседес Світа» 2005 року із двигуном 2,2 на дизелі купив тернополян Віктор Лехман у Литві за 3 тисячі євро. Розмитнювати його не буде, бо за підрахунками чоловіка це обійдеться йому в $4000. Каже, придбав за кордоном ще автомобіль Ford Mondeo. В Польщі два куба, 2002 рік, Ford Mondeo. Я за нього дав 25 тисяч гривень на наші гроші, а розмитнення обійдеться десь в районі 70 тисяч гривень. Почекати до нової сесії, нової Верховної Ради і чекати, можливо, будуть зміни по закону, по розмитненню. Не буде змін, то тоді прийдеться розмитнювати. Поліція має зупиняти автомобілі на євро-номерах. Якщо буде встановлено, що даний автомобіль перебуває на території України з порушенням терміну тимчасового ввезення, то на місці буде складений штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень, розповів начальник управління патрульної поліції Тернопільської області Олег Сороковий. У випадку повторного порушення штраф зросте вдвічі. Заступник начальника Тернопільської митниці Володимир Петрук розповів про штрафи євробляхарів після 22 серпня. Відповідно до статті 470 Митного кодексу України, якщо термін перевищено від одного дня до 10, штраф складає 3400 гривень. Якщо термін перевищено більше ніж на 10 днів, але не більше 20 днів, штраф складає 8500 гривень. Якщо термін перевищено більше ніж на 20 днів, але не більше ніж на 30 днів, штраф складає 85 тисяч гривень. Якщо термін ввезення перевищено більше ніж на 30 днів, то в такому випадку штраф складає 170 тисяч гривень. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. Їх власники мали за півроку до 24 травня 2019 року розмитнити автівки. Якщо водій більше як на місяць протермінували розмитнення, мали оплатити 170 тисяч гривень штрафу або автомобіль могли конфіскувати. До 22 лютого 2019 року на розмитнення діяла знижка 50%. За даними Державної фіскальної служби, за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин в Україні, з них 4379 в області. Тоді до держбюджету надійшло більше як 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині понад 270 мільйонів гривень, повідомив начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович. 15 та 16 травня євробляхарі мітингували під Верховною Радою, що продовжили пільговий період для розмитнення. 16 травня депутати Верховної Ради України ухвалили закон, яким відтермінували на 90 днів до 22 серпня запровадження штрафів. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Художник Вартан Маркар'ян презентував 10 своїх робіт у Тернополі в галереї «Бункер-Муз». За словами автора, вона називається «Пробираючи стільки пошепки». Сама ідея виставки з'явилась поступово. І саме ця серія про пошуки людини і екзистенціальної сторони. Як їй жити, як існувати. І така метафора кожної гілки – це наша життєва проблема. Тобто через кожну гілку ми маємо переступати і рухатися далі. На цих кадрах ви бачите картини, які створив художник. Відмалював їх тушю та акрилом. Всього 10.
Кореспондентам Суспільного Вартан Маркар'ян пояснив значення картини, пробираючи стільки пошепки, від якої і пішла назва виставки. Ця картина безпосередньо називається «Пробираючи стільки пошепки». Від неї пішла назва самої виставки. Тобто ідея тут – людина пробирається крізь тернистий шлях, і в кінці вона бачить світло. І чому саме серія називається «Небезпека шукає каски»? Тому що людина має звертати увагу на всі проблеми, як персонаж із казки. Він спочатку не знає, що буде з ним в майбутньому, як він себе буде відчувати, але завжди в кінці хеппі-енд. І ось це світло, це є той хеппі-енд, куди кожен з нас потрапляє. Виставка триватиме в Тернополі до 28 серпня. Вартан Маркар'ян працює у стилі графіки. Він член Національної спілки художників України. Ви дивились новини, на цю мить у мене все. На все добре.